Сіверсько-Донецьке басейнове управління водних ресурсів упродовж декількох десятиліть контролює стан головної водної артерії області – Сіверського Дінця. Щоденно слідкує за рівнем та станом води в річці. Літо цього року принесло управлінню чимало труднощів, адже температура води піднімалася подекуди до позначки плюс 27 градусів, що сприяло активному розвитку водоростей та забрудненню води. Таку аномальну спеку спостерігали вперше за попередні 130 років. Очень і очень трудно було. Откликнулись даже наші сусіди росіяни. З Білгородського водохранилища увеличили попуси, хоча у самих очень мало. І Староскольська, яка знаходиться на балансі у Староскольського горнообогатительного комбінату, ті додали. І, в общем-то, ми з положення ще не вийшли. Ще прогнозують сентябрь, буде температура до цього часу. Несколько днів, а температура буде ще висока, і середина до середини октября. В управлінні працює 4 лабораторії моніторингу якості води. За оцінкою Євросоюзу, вони визнані найкращими. Проте є й потреби. Для більш оперативного проведення аналізів управлінню потрібна пересувна лабораторія, вартість якої складає близько 320 тисяч гривень. Хотілося б мати таку, є такі передвижні лабораторії, вони на базі «Газелі» випускаються, є, звісно, на базі і «Мерседеса», це імпортна, оперативна поїздка, є багато експрес-аналізів. От тільки взяв воду, раз, одразу зробив, це буде такий, знаєте, більш, може бути, грубіший аналіз, я би так сказав, приблизительний, але він оперативно одразу може перевірити і подивитися, є організація чи ні. Саме про труднощі в роботі управління, перспективи та потреби, а також про необхідність збереження природних ресурсів та виховання молоді йшла мова на зустрічі колективу з представниками громадської ініціативи «Наш регіон». Я готов підтримувати суботники, я готов підтримувати праздник в першу чергу. Вот. І у мене, в принципі, є вже задумки по яким-то мероприятиям просвітительським з цілею воспитання і обращення внимания на чистоту нашого регіону.